Вітаю! Вже майже як 3 тижні нашим адвокатським об'єднанням ISO Lawyers триває процес об'єднання клієнтів Приватбанку для звернення до суду з колективним позовом. Як відомо, підставою для підготовки такого позову стало те, що в минулому році всю клієнтську базу було несанкціоновано передано на територію іноземної держави. Зараз стрімко зростає кількість осіб, які вже приєдналися до нашого позову. Також значною кількість прихильників колективного позову в мережі Facebook. Звичайно ж, чим більше прихильників нашого колективного позову, тим більше виникає питань, хто такі адвокатські об'єднання ISO Lawyers та чому вони вирішили підготувати такий колективний позов. На найбільш популярні запитання, які до нас ставлять в мережі Facebook, ми зараз спробуємо відповісти. Чому адвокатське об'єднання ISO Lawyers вирішили захищати права клієнтів Приватбанку? В світі поширеною є практика об'єднання позивачів для спільного звернення до суду з колективним позовом. В Україні, на жаль, ця практика не є досить поширеною. Ми, команда молодих адвокатів, вирішили таким чином виразити свою громадянську позицію та захистити порушені права клієнтів банку. Для нас це проект про боно, тобто надання професійної правової допомоги на безоплатній основі. Ми вважаємо, що наявність подібної судової справи в українській судовій системі допоможе професійно захищати права клієнтів та взагалі унеможливити подібні прецеденти. Яка вартість приєднання до колективного позову? Приєднання до колективного позову є абсолютно безкоштовним. Всі витрати, пов'язані з підготовкою позовної заяви, сплатою судового збору, наше адвокатське об'єднання бере на себе. Компенсацію ми отримуємо лише у випадку виграшу та в розмірі 10% від суми задоволених позовних вимог. У разі програшу, що мало ймовірно, позивачі, які приєдналися до нашого позову, не витратять жодної копійки. Навіщо на сайті колективного позову заповнювати інформацію про себе? Прізвище, ім'я по батькові, паспорт, код. Ту інформацію, яку ми просимо позивачів, необхідно обов'язково зазначити в позовній заяві. Це є вимога Цивільно-процесуального кодексу України. Якщо не зазначити ці дані, суд просто не прийме наш позов. Подача анонімних позовів не існує ніде в світі, в тому числі і в Україні. Коли ви плануєте подати позов до суду? На сьогоднішній день до позову приєдналось понад 300 осіб. Коли до позову приєднається близько 1000, ми відразу звернемось до суду. Після виграшу справи банк буде вимушений сплатити близько 11 мільйонів гривень на користь позивачів. Чи не завадить це нормальній роботі державного банку? Сума в 11 мільйонів гривень є меншою, ніж премії, які отримують топ-менеджери Державного банку за декілька місяців. А якщо врахувати те, що в минулому році вони накерували близько на 23 мільярди збитків для Державного банку, тому абсолютно логічним є запитання, хто більше завдає шкоди Державному банку. Це були найбільш популярні запитання, які знаходять нашу адресу. Якщо поза нашою увагою залишились ті питання, які хвилюють саме вас, ви можете звертатися за контактами, зазначеними на сайті ispb.com.ua, або особисто завітати до нашого офісу, який знаходиться в місті Дніпро, вулиця Стара Козацька, 4. Ми відкриті до спілкування з усіма, хто не може лишатись осторонь такого беззаконня